Вітаю, новини п'ятниці у Вістях ТТВ. Коротко про головне. Обмежити святкові заходи в області, зважаючи на складну ситуацію на сході України, закликає влада Тернопільщини. Співробітники управління ДАІ Тернопільщини здали кров для поранених бійців на сході України. Куди поділися кошти, зібрані під час Євромайдану? Дев'ятнадцятого червня в бою в Донецькій області загинув житель Тернопільщини Віктор Симчук. Він був розвідником-снайпером розвідувального відділення штабного батальйону 24-ї окремої механізованої бригади оперативного командування «Північ» сухопутних військ Збройних сил України. Віктор Симчук народився в 1991 році в селі Залав'я Теребовлянського району Тернопільської області. 19 червня загинуло ще шестеро військових, які служили в 24-й окремій механізованій бригаді оперативного командування «Північ». Інформацію про загиблих військовослужбовців підтвердив прес-секретар АТО Владислав Селезньов. На схід добровольцем військові батальйону оперативного призначення 50-го полку Національної гвардії однієї з військових частин Івано-Франківська повернулися із зони АТО і зараз проводять навчання для новобранців. Вони закликають усіх чоловіків, які мають військовий досвід, гуртуватися для захисту України. Коли на київський Євромайдан надійшли тривожні звістки про Крим, а згодом про захоплення терористами східних областей, колишні військові ні хвилини не вагалися. Вони сформували свій батальйон у складі Національної гвардії, до якого зголосилися майже півсотні добровольців. Патріотів батьківщини, сумнівів перед тим, чи йти захищати батьківщину, чи йти, не може такого питання стояти. Коли до нас вчора позвонила людина з Славянська і сказала, що вона готова звідтіля прийти сюди до нас в Івано-Франківськ, записатися в батальйон, тому що він кожен день це все бачить. Він кожен день це бачить і він хоче в цьому покласти край, який тут може бути у нас в Западенці в сумніві відносно того, щоб йти туди. У батальйон записують здебільшого чоловіків, які раніше воювали. Тому в наших рядах на сьогоднішній день люди, які прожили вік, брали активну участь в бойових діях на інших, де були там чи в Афганістан, чи там Ангола, чи там інші країни. Значить, їх скоріше можна вишколити, вони вже знають і що таке зброя, і стріляли, і таке інше. Тому наше якби бачення, молодь має бути на сьогоднішній день в резерві. Чому? Резерв – це та якби тил, бо тому що молодь має будувати Україну. Євген Литовець каже, у рядах української армії бракує військових професіоналів, в той час як російські найманці – це здебільшого вишколені, добре озброєні військові, яким добре платять. Українським військовим не вистачає елементарних спецзасобів, допомагають волонтери. На сьогоднішній день застаріли все спецзасоби, каски радянських часів. Значить, бронежилети, вони вже, можна сказати, їх на утилізацію треба віддати. Тому вони вже не відповідають сьогоднішнім вимогам. Військові, які входять до складу батальйону, забезпечені зарплатнею розміром у понад 4 тисячі гривень, а також соціальним захистом. Не бути байдужим до сучасних подій закликають активісти. Нам треба йти туди, робити справу, щоб знищити цього ворога, не допустивши до збруча, бо я багато спілкуюся з мужчинами. Та що там це, нехай там воюють. Вони, мабуть, на це заслужили, бо вони на Майдані нас не підтримували. Це неправильна думка. Значить, ніякому разі ми не повинні сюди допустити, а це можливо, що може відбутися. До уваги добровольців. У нашій області діють три військові формування – батальйон територіальної оборони, підрозділ Національної гвардії і батальйон «Тернопіль», створений на базі УМВС. Співробітники управління ДАІ Тернопільщини здали кров для поранених бійців на сході України. Відеоматеріал сектору зв'язків з громадськістю УМВС України в Тернопільській області.
Поділитися своєю кров'ю із тими, хто цього зараз вкрай потребує, вирішили тернопільські державтоінспектори. Сьогодні працівники ДАІ виявили бажання, прийшли в Тернопільський обласний центр проливання крові для здачі крові, яка, можливо, буде врятована не одне життя. З самого ранку 17 добровольців прибули до Тернопільського обласного центру служби крові. Спочатку добровольців обстежили лікарі. Позитивна оцінка стану здоров'я у день здачі крові особливо важлива. Після цього кожен з міліціонерів віддав по 450 мл крові, яка врятує життя іншим людям. На сході України проходить антитерористична операція, в ході якої отримують поранені люди. Ні від кого не секрет, що службу там несуть і працівники Тернопільщини, а також військовослужбовці. 10 наших працівників теж забезпечують безпеку дорожнього руху на сході держави, зазначив Олег Турлай. Ми організували для них доставку їжі, медикаментів, форменого одягу та предметів побуту. Ми дуже вдячні громаді села Байківці Тернопільського району, його голові Анатолію Кулику та всім тим, хто долучився до збору даної допомоги нашим працівникам. Також до нашої акції долучилися ветерани ДАІ Тернопільщини, щоб допомогти тим, хто потребує в цьому допомоги. На потреби військових на благодійний рахунок Товариства Червоного Хреста перераховано понад 600 тисяч гривень. Станом на 19 червня залишок на спільному благодійному рахунку Товариства Червоного Хреста, відкритому за сприяння Тернопільської обласної ради та Тернопільської обласної державної адміністрації, складає 59 557 гривень. Загалом з березня на рахунок перераховано 602 775 гривень. За ці кошти придбали матраци, камуфляжні костюми, футболки, кепки, спальні мішки, взуття, комп'ютерну техніку, ноутбуки та принтери, приладдя для військової зброї. Йдеться на сайті обласної державної адміністрації. У Тернополі діє штаб національної оборони, до складу якого входять представники громадських організацій міста та активісти. Незабаром на театральному майдані буде розміщено намет штабу, у якому проводитиметься збір коштів, речей і продуктів. Долучитися до роботи штабу можуть всі охочі. Збір коштів на потреби Збройних сил України триває. Допомагають українському війську і народні обранці. Нещодавно нардеп Михайло Головко разом з побратимами доправили учасникам АТО амуніцію, медикаменти, техніку та припаси. Все необхідне, зібране депутатами-свободівцями, вони побували в Ізюмі у розташуванні Нацгвардії, штабі Збройних сил України та на блокпостах, розташованих у Слов'янську. Для одного із взводів аеромобільної бригади передали комплекти форми, термобілизну, полегшені літні берці для побратимів із 2-го батальйону Національної гвардії. Привезли монокуляри нічного бачення, рації, GPS-навігатори, продукти. Хочу сказати, що це герої і хлопці, які зараз зброю захищають Україну, честь і хвала. Наше завдання – підтримувати і допомогти. Але віримо в те, що українська армія буде справді боєздатна, що українська армія буде той, якою ми зможемо пишатися, що вона не буде в лаптях ходити, а буде мати належну і форму, одяг, бронежилети, і озброєння. І наші військові сили будуть найкращі в світі. Супроводжували депутатів у зону бойових дій представники харківських батальйонів територіальної оборони «Слобожанщина». На одному із блокпостів вояки повідомили, що їм уже 2 місяці не платять зарплати. Хлопці наголосили, що воюють не за гроші, однак у кожного є сім'ї, яким треба за щось жити. Михайло Головко уже готує відповідні депутатські запити. Він підкреслив, окрім передачі допомоги силовикам, метою поїздки було зрозуміти, що потрібно робити законодавцям, аби швидше прогнати окупантів із території України. До допомоги військовим, зокрема Тернопільському батальйону територіальної оборони, долучився і колектив ТТБ. Обмежити святкові заходи в області, зважаючи на складну політичну ситуацію на сході України, закликає влада краю. Як ставляться до цього жителі Тернополя і чи підтримують таку позицію розважальні заклади міста? У сюжеті Ірини Терлюк. Поки на сході України тривають військові дії, під кулями гинуть люди, а ті, хто вцілів, тікають в інші області, решта території держави – наче інша країна. Життя тут спокійне, усе як завжди, звичайні робочі будні, а у вихідні вулицями гуляють молодь і старше покоління. Відпочивають у парках. Проте тутешні люди допомагають військовим у гарячих точках матеріально. А ще місцева влада закликає обмежити гучні святкові заходи на Тернопільщині. Це питання обговорювали на засіданні спеціальної комісії
сесія обласної ради з питань культури. Просять керівництво філармонії, театрів, музучилища переглянути репертуар їхніх розважально-мистецьких заходів. Деякі з них відтермінувати, відкоригувати, зробити більш патріотичними або ж відмінити. Комісія культури обласної ради підготувала звернення також до громади нашої області, яке буде, це звернення буде винесено на сесію Тернопільської обласної ради. Це вже не до комунальних, а до всіх людей доброї волі, що не на часі зараз проводити великі фейерверки, тобто обмежитися згідно закону після 10-ї години заборонено, це вже законом заборонено, за це має бути адміністративна відповідальність проводити будь-які гучні забави, які заважають тишу і спокою громадян, і особливо так звані фейерверки. Тобто, але правоохоронні органи – це і одне, звертаються до сумління людей, які перебувають, відзначають, і до сумління рестораторів. З аналогічною пропозицією не проводити пишних святкувань у Тернополі через криваві події в Україні до міської ради звернулися деякі місцеві жителі. Просять заборонити під час будь-яких святкувань у місті використання феєрверків. І незважаючи на те, що це зменшує прибуток, солідарність виявили й розважальні заклади обласного центру. Їх працівники наголошують. Не годиться святкувати наповну, коли у твоїй країні біда. Змінилася ситуація і змінилася досить, тому що я думаю, що всі ми люди, всі ми переживаємо. Хоча можемо так сказати, що на Західній Україні ми не так відчуваємо це, як відчувають люди це на Сході і в центральній частині. Але ми також переживаємо за них, тому що ми є одна сім'я, одна країна. Ми, в принципі, також вносимо якісь корективи, тобто трошки тихіше включаємо музику, якщо є дні трауру, взагалі не включаємо. Не робимо вечірок, зменшили якусь кількість вечірок, тобто робимо все, щоб також якось підтримати людей. Та й самі люди, каже Ілона Мостіпан, рідше відвідують заклад. Ми помічаємо, що значно зменшилась кількість відвідувачів. Звичайно, є хрестини, звичайно, є день народження, але це якось в такому тихішому режимі, тобто спокійнішому, можна сказати. Бо раніше це все більше було так. Ми відчули це на нашому фінансовому становищі, але ми хочемо бути солідарними до всієї нашої країни і до наших всіх громадян. У перехожих щодо обмеження розваг думки розбігаються. Одні вважають, що співвітчизників, які зазнали лиха, потрібно підтримати. Інші кажуть, життя продовжується і треба від нього брати усе найкраще. Ну, це кожного особисте. Це кожного особисте. Тут не можна когось засуджувати, це кожного особисте. Але я вважаю, що вся Україна, кожна людина за це переживає. Тут не можна казати, що от хтось не переживає, переживає кожен. Таке як дні народження, весілля, це звичайно відвідується, але старається якось менше десь, напевно, святкувати, коли знається, що люди гинуть, гинуть на твоїй землі. Ну, звичайно, що менше старається. Добре. Ну, а чому? Якщо це для дітей, це дуже-дуже хорошо, дуже-дуже потрібно. Ну, війна війною, але життя ж то продовжується. Я надіюся, що в нас повинно все буде добре. Ну, та, звичайно, не можемо так без того жити, бо тому, що, як ти казав, ну, треба і трошки і того, і другого, щоб і було і біда, і мусимо зі чимось захищати, як кажуть, так, щоб не падати духом, щоб вже не пропали. Ми ще не пропадемо, ми ще не пропадемо, будемо боролися, а як Бог дасть, то вже ніхто не знає і не скаже. Чи доречні у цей час розваги, кожен вирішує так, як підказує совість. Але пам'ятаємо, усі ми діти однієї землі, і ніхто не знає, коли і в яких умовах опинимося. Куди поділися кошти, зібрані під час Євромайдану? Саме ці питання сьогодні активно лобіюють представники громади. На підсумковому звіті щодо коштів Майдану побувала і наша знімальна група. Олена Герасименко далі. Скільки грошей зібрали на Майдані і як їх витратили? Ці запитання щинили справжні баталії у Тернопільському прес-клубі. Громадськість краю вимагала ретельного звітування, представлення усіх документів щодо збору, обліку і видачі коштів. Це є відповідно такого типу звіти, де повністю вся інформація. Тут є, можна побачити заяву кожного, який писали. Тобто є заява, яку писала людина, є розписка. Є копії документів, ідентифікаційний код, ну і була виписка від лікаря про те, що він дійсно був на Майдані. Відповідно, таким чином формувалася база даних. Значить, залучені були професійні лікарі,
Рішення приймалося консенсусом, це ніхто там не вирішував, що хтось тому даємо, тому не даємо. І відповідно все. Громада зініціювала створення аудиторської групи, яка зможе детальніше ознайомитися з документацією. До неї увійшли представники громадських організацій та політичних партій. Всім зрозуміло, зараз ми якби поставили крапку в цьому, будуть якісь питання, та робоча група, яка буде організована, вона скаже свої висновки з цих речей. В першу чергу, знову-таки, хотілося б подякувати тим людям, які працювали над тим. Я думаю, що ми всі спільно разом, вони зробили надзвичайно важливу роботу, і ми дякуємо цьому комітету, який працював. Їх було доволі багато людей, тому що було доволі багато роботи. Коли вже організований був штаб спротиву, ми щодня ввечері, це була 11-та іноді година, іноді 11:30, іноді 8:00, як нам виходило. І ми щовечора отримували в штабі спротиву від тих молодих людей оці протоколи, де були підписані про звіт і про здачу коштів. Тепер, стосовно нумерації протоколів, ми ж дуже добре розуміли, що люди молоді не є бухгалтерами, вони не є професійними бухгалтерами. Так, це дуже добре, що ви помітили, ми вже потім так само сідали і думали, як буде, бо тому що це були стихійні події, ви самі бачите. Часом треба було зібрати кошти і бігом віддати, бо там це сталося, там то сталося, там так сталося. Ну були моменти, ви ж всі це прекрасно пам'ятаєте. Тому, звичайно, був якийсь період часу, що ми посварилися всі на купу, потім помирилися, бо десь там вийшло не так, десь там щось пішло не в ту сторону. Але потім вияснили, і в принципі, ну це були робочі моменти, правильно? Так же ж буває. Звичайно, ніхто, я знаю, що Любомир відкритий до цього. Якщо нормально створити робочу групу, так? Якщо ви вважаєте за потрібне, ви створюєте робочу групу, і всі ці документи, які були від самого початку, Любомир вам покаже. Галасу даремно не буває. Є протоколи, коли щодня збирали понад 60 тисяч гривень. Про доцільність використання коштів тернополян, чи усі вони пішли за призначенням, оголосять після перевірки. У свою чергу, Любомир Шимків наполягає зробити такий же звіт про гроші, які збирали організації «Правий сектор», УНАУНСО і «Народна самооборона». За останній період було дуже багато спекуляцій навколо цих коштів Євромайдану, і я хочу сьогодні поставити крапку разом з штабом, по-перше. По-друге, хочу наголосити всім, хто спекулює на цю тему, що давайте тепер розрізняти, що таке кошти Євромайдану. Значить, кошти Майдану – це ті кошти, які збирались на Майдані, правильно? Тобто всі скриньки, які були на Майдані, вони також мали би прозвітувати. Ми звітуємо про ту скриньку, яку збирали і про яку ми регулярно звітували. Тепер в мене питання наступне. Хай прозвітують самооборона, правий сектор, УНСО. Тому що кошти також були зібрані. Куди вони були потрачені, ми не знаємо. Тому що автобусами вони користувалися, які проплачувалися з цієї скриньки, іншими ресурсами також. Тому якби я закликаю всіх також якби розумно підходити до цього і не спекулювати, тому що таким чином ми маргіналізуємо повністю ідею збирання коштів. Насправді громада дуже багато здала, і ці всі гроші були використані по призначенню. Тобто не було їх потрачено і десь там роздано чи кому присвоєно. Володимир Стаюра заявив про створення обласного штабу національної оборони. На Майдані вже зведений намет, де прийматимуть допомогу для української армії. Також працюватимуть телефонні цілодобові лінії. Для роботи оргкомітету штабу Володимир Стаюра пообіцяв особисто пожертвувати 10 тисяч гривень. Влітку дошкільні навчальні заклади закриваються на канікули. В середньому садочки не працюватимуть місяць. Які альтернативи підготували для батьків? Про це у наступному сюжеті. Останні роки дошкільні навчальні заклади закривають у літній період для ремонту. Батьків попереджають за півроку, тому труднощів виникати не повинно, вважають в управлінні освіти та науки Тернопільської міської ради. Збираємо дані, в якому мікрорайоні який дошкільний заклад закривається. Якщо, умовно кажучи, дошкільний заклад номер 6 на Східному масиві закривається в червні, то рядом є і 20-й, 26-й, і 36-й садочки. І ті батьки, які не мають змоги дитину
вдома тримати, вони мають можливість дати в сусідній дошкільний навчальний заклад. Для цього підписані спеціальні угоди між навчальними закладами. Батькам не потрібно збирати додаткових документів, треба лише звернутися до завідуючої садочком. Діти нашого дошкільного закладу можуть відвідувати 24-й дошкільний заклад і 38-й дошкільний заклад, де їм будуть забезпечені місця. Ми ж прийняли от вже із 24-го дошкільного закладу, який призупинив свою діяльність на ремонт, у нас є близько 10 дітей з цього закладу. Так співпрацюємо тісно із батьками, родинами і закладами міста, відповідно, щоб створити всі зручні умови для дітей. Однак, здебільшого, батьки планують відпочинок і оздоровлення на цей період. До речі, у місті поступово вирішуються проблеми нестачі дошкільних навчальних закладів. Цього року відкрили додаткових 11 груп у різних районах, щоб задовольнити попит населення. Раніше були проблеми у мікрорайонах Дружба і Канада. Потреба відкривати нові групи і навіть будувати садочки надалі є. Будують нові будинки в мікрорайонах і, власне, паралельно треба, якщо навіть не садочки, то в будинках хоча б по 2-3 групи, тому що кардинально збільшилася кількість діток, які ходять в дошкільні заклади. Я наведу таку статистику. Якщо в 2011 році діток дошкільного віку було 5700, то зараз ми маємо 10400. А поки дорослі вирішують актуальні питання, діти вже сумують за своїм садочком. Я буду сумувати за садочком, як він закриється на місяць. Чому? Того, що там грається багато діток і весело завжди. Тобі подобається ходити в садочок? Ага. Я буду дуже рада, коли буде відкритий садочок. Тобі подобається ходити в садок? Так. А за що ти найбільше любиш свій садочок? Бо там багато моїх друзів і зі мною подружка є. А за чим найбільше сумуватимеш? Літо йде. Хто влітку не мріє про гарну золоту засмагу? Однак, якщо на вашому тілі багато родимок, то із сонцем слід бути обережним. Чого слід боятися і яку небезпеку несуть родимки, цікавилися наші кореспонденти. Родимки або небуси – це звичайні пігментні утворення. В своїй основі вони містять меланін. До речі, людей без родимок не існує. У кожного з нас на тілі є цяточки, в яких закладено важливу інформацію про характер і навіть долю. У народі кажуть, якщо в людини багато родимок, то вона буде щаслива. Але медики іншої думки. Вони вважають, що родимки можуть свідчити про небезпеку здоров'я, якщо вони розташовані на місці постійного тертя – на долонях, ступнях, на животі. Збільшується, росте. Кожних 10 років злоякісні новоутвори шкіри зростають удвічі. Солярії сприяють цьому, і це абсолютно доказано на науковому рівні. Дітям, підліткам солярії відвідувати взагалі не рекомендується. Родинки – це доброякісні утворення, але будь-які з них можуть перерости у злоякісну пухлину. Тому потрібно стежити за зміною наявних родимок і за появою нових. Викликати занепокоєння повинні лише родимки, ті, які збільшуються в розмірах і змінюють колір. Коли родимка викликає тривогу? Тоді, коли вона міняє свою форму, свої розміри, свої контури і своє забарвлення. Коли говоримо про форму, йдеться про те, що якщо абсолютно доброякісний процес, спокійний, то він має зазвичай правильну округлу форму. Розміри, якщо більше 6 мм, це вже є десь небезпечно в плані переродження в злоякісний процес. Контури чіткі, це безпечно. Чим більше людина перебуває на сонці, тим вища неймовірність появи пігментних утворень, каже дерматовенеролог Оксана Глушок. Родимки, кількість їх збільшується під впливом сонячної енергії. Є родимки вроджені, є родимки набуті, то, власне, оті набуті якраз потенціюються дією сонця. Можуть з'являтися впродовж всього життя, але зазвичай найбільше цей процес динамічний до 40 років. Засмага може бути допустима до 10-ї години ранку після 16-ї пополудню тим особам, в яких немає великої кількості родимок. Пам'ятайте, боятися родимок не слід, однак бути уважним до них все ж таки варто. На цьому я з вами прощаюся. Миру і єдності нам!